Сумна звістка сколихнула Закарпаття. Віддав життя за Україну ще один герой – 27-річний ужгородець Михайло Рущак. 17 грудня українського захисника провели в останню путь. Чин похорону відбувся на набережні Незалежності. Зібралися рідні, друзі, побратими та небайдужі ужгородці, щоб віддати шану полеглому воїну. Сестри, блажен путь вонжий 10 дней з душе, як уготовався тебе місто упокоєнеє. Михайло Рущак народився 15 серпня 1995 року. Мав дружину, раніше працював за кордоном. Проте після підступного нападу агресора 24 лютого Михайло не зміг залишатися осторонь. Український воїн в березні вступив до лав Збройних сил України і став на захист батьківщини, свободи та незалежності зі зброєю в руках. Полеглий герой відстояв майбутнє української нації, мужньо і самовіддано боронив нашу землю. 13 грудня 2022 року отримав важкі поранення, виконуючи бойове завдання, внаслідок чого загинув. Михайла Рущака завжди пам'ятатимуть як добру, світлу та чуйну людину. Непреможна, ця сині немощніша, ця сані перисніша. Єдиним до мені є місця зніприємне, Богосвіття ресталиця твоє. Поховали полеглого воїна на пагорбі слави. Вічна та світла пам'ять герою, що віддав життя за майбутнє України.